20 мільйонів спрямують на підтримку будинків, які утворили ОСББ у нашому місті. Менше отримують ті, хто звернуться до управлінських компаній. Про нові міські програми розповів очільник Рівного Володимир Хомко під час семінару ОСББ. Перше, це муніципальна програма сталого розвитку, куди ми закладаємо щонайменше 20 мільйонів, а може ще додамо, це для ОСББ. Друга, ми їх навіть назву не придумали, програма по підтримці будинків, які не вступили в ОСББ, які вибралися управлінську компанію, також буде підтримка, тільки менший відсоток. І третя – це 50, так звана програма 50 на 50 по утепленню і по лічильникам. Всі три програми будуть діяти паралельно. Програма, муніципальна програма сталого розвитку буде проходить через управління економіки, а інші програми – через управління житлово-комунального господарства. Про ефективне керування ОСББ говорили під час семінару представники об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Кожен ділився своїм досвідом та баченням впровадження нової реформи в Україні. Наприклад, ОСББ «Відінське» пані Галина очолила ще 5 років тому. Ще тоді вона з мешканцями була першопрохідцями у цій справі і зазнали чимало недовіри. Проте нині результати говорять самі за себе, констатує голова ОСББ. Муніципальної програми сталого розвитку використовували гроші, як могли. Кожен рік ми використовували всі проекти, які можна було, утеплили будинок, зробили покрівлю, капітальний ремонт ліфта, зробили, приватизували землю. Це теж дуже важливо для нас було. Ось. І такі зустрічі, такі семінари, форуми дуже потрібні, тому що люди повинні зрозуміти, що це їхній будинок, що це їхня квартира, що це їхні, вони власники цього будинку, тих сходів і того під'їзду. Нагадаємо, з 1 липня набрав чинності закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Щоб визначитись з формою управління, мешканцям дають 1 рік. Якщо вони не створять власне ОСББ, то такі повноваження перейдуть до управлінських компаній. Чи того, якщо в якомусь будинку люди проявлять свою байдужість і за рік взагалі ні з чим не визначаться, керуючого їм призначить місцева влада, уповноважений представник якої підписує договір на управління будинком від імені його співвласників. Тож рівнян закликають бути більш свідомими і подумати про свій благоустрій вже сьогодні. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.